Завідувач відділу Українського гідрометеорологічного інституту Національної академії наук України Олег Войцехович повідомив, досліджував ґрунт у сільській місцевості в радіусі до 20 кілометрів навколо Біляївського комбінату, а також власне у родовищі. Загалом із ґрунту були взяті 44 проби. Жодна не перевищила норм радіаційної безпеки. Натомість інші результати перевірок води у Вільнянському районі. В верхній частині, в нижній, у нас дуже забруднені води ураном і дуже висока мінералізація. А в центральній частині, в піщаниках, ми бачимо, що вода практично нормальна за мінералізацією і низький рівень урану. Тобто це означає, що ми маємо вивчити цю проблему дуже детально. Але це не є проблема ВЗК, це проблема регіональних властей. І проблема вас, як активістів і зелених, тому що ви мали піднімати цю проблему і займатися її на цьому рівні. Нагадаємо, робоча група щодо проблем будівництва каолінового кар'єру була створена цьогоріч у січні після протестів місцевих жителів. Було запропоновано організувати додаткові гідрогеологічні роботи на території родовища. У результаті створили 12 свердловин на глибині 50-70 метрів. У них дослідили стан ґрунту та води. Також зробили радіаційні дослідження території. Члени робочої групи, представники громадської організації «Вольтера» кажуть, видобуток каолі, його обробка зараженою радіацією водою небезпечні для людей. Доки воно зараз перебуває на цьому місці і не розробляється, це звичайна складова осадкових порід. А та ж вода, яку ви визначили за аномально високим вмістом урану, і цією водою підприємство за технологією у звіті буде промивати каолін, який на межі радіоактивної безпеки по першому класу і частина з нього по другому класу, ви, до речі, обіцяли провести експеримент. Мені дуже цікаво, як він у вас вийшов. Радіоактивною водою забрудненою промивати каолін, який на межі безпеки. Говорити про якусь небезпеку можна тільки тоді, коли є джерело. Якщо ми довели, що немає джерела забруднення, то є, а про які ризики можна говорити? Ризики – це вірогідність формування певних негативних наслідків. Для того, щоб це говорити, працює вся світова наука, яка займається радіофізикою і займається біофізикою, яка є всі коефіцієнти і так далі. І на цих даних побудовані всі норми радіаційної безпеки. Якщо ми показуємо, що немає джерела, якщо ми прораховуємо для гіршої ситуації, тобто для підвищених не фактичних рівнів в ґрунтах, а в 10 разів їх перевищуємо і отримуємо, що ті дози будуть на порядок нижчі, ніж ті, що регламентовані допустимими рівнями норм цін безпеки, це і є наш висновок. Для очищення води у водоймах Вільнянщини потрібні нові цільові програми, каже вчений. Єдине джерело отримання цих коштів – це ця діяльність, да, яка дозволяє отримати до 25 і більше відсотків в місцеві бюджети і загальнодержавні бюджети, тобто цільова програма. Я не розумію цих жителів, які сьогодні в 6 годин вечора всі обклеєні в Вільнянську парадні, що в 6 вечора всі на Майдан, всі проти ядерного кар'єру з результатом наукових досліджень. Це абсолютно спекуляція і це абсолютно недопустимо, тому що це обман. Ольга Ларіонова, Олег Строгунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.